Вітаю на годиннику 19:00. Ви дивитесь новини, і далі ми розповімо про головні події четверга, 2 травня, у студії Сергій Барашевський. І далі у нашому випуску дивіться про таке. На Яворівському полігоні відбулася ротація американських бійців, які тренували українських військових. Ми привезли з собою спеціалістів, які будуть підтримувати Збройні сили України у будь-якому напрямку. У Львові виявили незаконну надбудову на житловому будинку на вулиці Лемківській, 9А. Не представили жодних дозвільних документів, відповідно, вони їх не мають ні в їх на проєктування, не мають ні розробленої належним чином проєктної документації. Для дітей-сиріт провели фестиваль «Великодні забави для дітей-2019». Це гарна можливість нові знайомства навести між дітьми, між інтернатами, між дітьми-сиротами. І, я думаю, гарно провести час. На Яворівському полігоні відбулася ротація американських бійців, які навчають українських військовослужбовців відповідно до стандартів НАТО. Це вже п'ята ротація військових зі Сполучених Штатів Америки, які приїжджають на Львівщину. Ця місія називається «Об'єднана багатонаціональна тренувальна група Україна». Сьогодні більше сотні бронекавалеристів зі штату Теннесі поїдуть додому. На Яворівському полігоні вони перебували із літа 2018 року. Натомість передавати свій бойовий досвід приїхала частина 101-ї десантно-штурмової дивізії. Про церемонію передачі повноважень між двома підрозділами американської армії більше розповість Ірина Мочульська. Так, згортають своє бойове знамено військові із Теннесі. Їх вирізняють чорні головні убори та шпори на чоботях у офіцерів. Від сьогодні вони складають свої повноваження. Ця місія полягає в тому, що ви перейшли на західні стандарти, західну доктрину, яка буде взаємосумісною з НАТО. Вона стала критично важливою для України саме в цей момент. Українські військові надзвичайно здібні. Вони сприймали все те, чого ми їх навчили. Тому вони незабаром зможуть перейти на нову доктрину дуже успішно. Ми навчали українських колег, починаючи від індивідуальної підготовки до підготовки на бригадному рівні, а також зосереджувались на медичній підготовці, зокрема у польових умовах, підготовці поводження зі зброєю, пошукової операції, а також координації батальйонних груп. Ми оцінили рівень підготовки українських військових. Він відмінний. Клекотливі орли – так називають військових із 101-ї десантно-штурмової дивізії. Відповідна емблема є на їхніх шевронах. 150 військових приїхали до України змінити колег із Теннесі. Бійці цієї дивізії брали участь у бойових діях в Іраку, Афганістані, В'єтнамі та в Африці. Ми привезли з собою спеціалістів, які будуть підтримувати Збройні сили України у будь-якому напрямку. Адже спеціалісти підібрані саме так, щоб відповідати потребам військових України. Для того, щоб ми могли надавати професійні поради, підтримку та підготовку військових. Ця ротація американських військових в Україні перебуватиме 9 місяців. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, UA Львів. Із 13 травня у Львові змінять схеми руху одразу кількох трамвайних маршрутів. Свій маршрут остаточно змінять трамваї номер 1, 7 та 9, а п'ятий трамвай призупинить роботу, доки не відремонтують вулицю Замарстинівську. Ще 4 трамвайних маршрути змінять кінцеву зупинку. Трамваї номер 1, 9 та 7 вже з 13 травня їздитимуть за новими маршрутами. Змінюються принципово маршрути 1 і 9. Маршрут номер 1 поїде за маршрутом, першим історичним маршрутом електричного трамваю у Львові. Це з залізничного вокзалу через вулицю Бандери, Дорошенка, площу Ринок, на Личаківську і далі на Погулянку. Маршрут номер 9 їхатиме з залізничного вокзалу через вулицю Вітовського, вулицю Франка, Підвальну, на Підзамче і далі на вулицю Промислову. Маршрут трамваю номер 7 зазнає часткових змін. Він їздитиме не до Погулянки, як раніше, а вулицею Личаківською до Пасічної. П'ятий маршрут тимчасово взагалі не курсуватиме до завершення реконструкції вулиці Замарстинівська. Через ще один ремонт площі Двірцевої свою кінцеву зупинку змінять одразу 4 трамвайні маршрути. З 13
травня кінцеву зупинку трамвайних маршрутів 1, 4, 6 і 9 перенесуть від залізничного вокзалу сюди до приміського. Усе через реконструкцію площі Двірцевої. Тут, на вулиці Городоцькій, буде тимчасово облаштовано дві зупинки. Відповідно до рішення міської комісії з безпеки руху, прийнятої минулого тижня, до 11 числа мають організувати дві зупинки з розширеними посадковими майданчиками. Тобто це будуть тимчасові споруди у вигляді підвищення бетонними плитами, які мають забезпечити достатнє місце для посадки і висадки пасажирів. Ось ці трамвайні зупинки біля залізничного вокзалу будуть закриті до завершення реконструкції площі Двірцевої. До приміського, думаю, не буде зовсім зручно. Я думаю, більше людей звідси виходить з залізничного вокзалу, це з поїздів. І буде, як кажеш, якось неприємно, коли люди будуть виходити і не будуть бачити, де є зупинка. Дальній шлях, дорога, шлях нерівний, є труднощі з речами, якщо речі великі. Для людей, які багато ходять пішки, то це нормально. А для місцевих то може бути клопіт. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, ЮА Львів. Фура, що перекинулась на трасі Київ-Чоп, і далі залишається на проїжджій частині. Аварія трапилась сьогодні близько першої ночі на виїзді із села Плав'ї. Фура, що перекинулась, їхала із Закарпаття. За словами речниці патрульної поліції області Катерини Рибій, в аварії є травмовані. Причини пригоди наразі з'ясовують. На місці працюють інспектори патрульної поліції. Вони регулюють рух та очікують спецтехніку для евакуації даного автомобіля. Також очікуємо інспекторів митного контролю для опломбування вантажу. В аварії на Львівщині травмувалися п'ятеро людей, серед них двоє дітей. Про це інформують у відділі комунікації поліції Львівщини. Аварія сталася сьогодні близько 9:30 на автодорозі Мукачево-Івано-Франківське-Львів поблизу села Давидів Пустомитівського району. Як повідомили поліцейські, сталося лобове зіткнення двох легкових автомобілів. В аварії травми отримали п'ятеро людей, серед них двоє дітей віком 2 та 4 роки. Їх доправили до лікарні. Усі обставини події встановлюють правоохоронці. Тим часом у Львові виявили незаконну надбудову на будинку на вулиці Лемківській, 9А. На ній власник встановив сонячні панелі. У міській інспекції архітектурно-будівельного контролю стверджують, що чоловік не мав дозволу зводити таку надбудову. Тому тепер йому доведеться сплатити штраф у розмірі 710 тисяч гривень. Абсолютно плоский дах на даному об'єкті. Зараз маємо дві будівлі, які там стоять. Такий вигляд має цей дах зараз. Тут є надбудови, на яких розміщені сонячні батареї. Дозвіл на виконання таких робіт у міській інспекції архітектурно-будівельного контролю не надавали, розповідає керівник її юридичного відділу Святослав Кіндратів. Дві будівлі, які з'явилися, вони є розміром 9 метрів на 12 метрів і висотою орієнтовно 3,30. Не представили жодних дозвільних документів, відповідно, вони їх не мають ні відданих на проєктування, не мають ні розробленої належним чином проєктної документації, а також дозвільного документу на початок виконання будівельних робіт. Григорій Бойко розповідає, що орендує цей дах вже впродовж декількох років. Стверджує, що інспектори сюди прийшли без його дозволу. Про те, що на чоловіка подаватимуть до суду через надбудову, його повідомили телефоном. Ніякої перевірки у нас не було проведено жодної. І справа в тому, що на даху встановлюються сонячні батареї. Я робив згідно проєкту, я не робив це самобуд чи що-небудь інше. Є державна програма, яка дає можливість кожній фізичній, юридичній особі до 30 кВт встановлювати на будинку, якщо це цей конструктив дозволяє. У мене заключення експерта, який дав заключення про те, що це можливо зробити в такий спосіб. Чоловік не показав документів на дозвіл облаштувати на даху сонячні батареї, також і не дозволив піднятися на дах. Натомість розповів, що також подав до суду на інспекцію архітектурно-будівельного контролю. У інспекції ж говорять, що власник тепер буде сплачувати штраф. На ОСББ накладено штрафні санкції в розмірі 710 тисяч гривень. Ще найближчим часом, думаю, що буде накладено штрафні санкції на голову ОСББ орієнтовно 17 тисяч гривень, і видано приписи і про зупинення виконання будівельних та підготовчих робіт. Найбільшим процентом незаконних, скажімо, будов це є власне на, скажімо таке, побутовий вандалізм, починаючи від заміни вікон, зашклення балконів, особливо на історичних будинках, прибудов до подвір'ях, де не видно, і фактично дуже часто густо встигають зробити
ці добудови якимись шляхами узаконити їх в БТІ. Якщо власник не приведе будинок до попереднього стану, інспекція буде звертатись до суду для примусового виконання припису про демонтаж надбудови. Лілія Гончарук, Роман Гнатишин, ЮА Львів. Для оповіщення населення у Львові закуплять два комплекти спеціального обладнання. Його вартість – 478 тисяч гривень. Переможця обирали на тендері у системі «Прозоро». Де встановлять майбутнє обладнання та як воно працюватиме, дивіться далі у сюжеті. Дві нові системи оповіщення працюватимуть за зразком тих, які раніше встановили у Сихівському та Личаківському районах. Розмістять їх у будівлях Шевченківської адміністрації та міської ратуші. Телетронна сирена складається із рупорних гучномовців, 6 штук, дроти лінії управління іде донизу і закрите приміщення до блоку керування. Блок керування, що він собою являє? Звичайний блок такий, з якому знаходиться, ну, по-перше, акумулятори, 5 акумуляторів, які дають можливість працювати системи в автономному режимі до 8 годин. Дана електронна сирена може відновляти на першому етапі звук звичайної сирени, а потім надає мовну інформацію, як населенню діяти в той або іншій ситуації. Наприклад, на ПАТ «Львівський холодокомбінат» сталася аварія з викидом небезпечної хімічної речовини аміаку. І надається пропозиції, що людям робити. Через таку систему оповіщення містян можуть попереджати, зокрема, і про евакуацію в укриття. Такі спеціальні приміщення є у кожному районі міста. Кожен керівник будь-якого підприємства, установи, навіть якщо там є 10 чоловік чи 15, зобов'язаний забезпечити укриттям свого персоналу. А будемо говорити, комунальні служби – у вигляді ЛКП, тепер будуть управляючі компанії, повинні вести контроль, а також допомагати утриманню от таких найпростіших укриттів для населення. Один комплект системи оповіщення населення розмістить ось тут, на даху Галицької районної адміністрації. Радіус його дії – 800 метрів. Таких засобів оповіщення звукових на території району є 12, і вони більш-менш пропорційно розміщені на території району для того, щоб звуковий сигнал був чутий і перекривався цими системами оповіщення. Ми запитали львів'ян, як часто вони чують сирени та реагують на їхні звуки. Чую, зазвичай десь зі сторони вокзалу вони звучать. І перше, що роблю, це заходжу в інтернет і дивлюся, чи це аварійні сирени, чи може дійсно справжня тривога. Ми живемо в частному секторі, то там, як то кажуть, нема так, щоб було десь якісь спілкування саме по таких питаннях. Але в принципі це правильно. Катерина Садловська, Володимир Стадник, ЮА Львів. У Львові стартував забіг-перформанс-фестиваль. Відкриття відбулось у підземному переході на площі Митній. Фестиваль у Львові відбувається вже вдруге. Цього року до нього долучились учасники із Китаю, Італії, Польщі та Ірландії. У програмі фестивалю виступи, лекції, виставки та навчальна майстерня. Триватиме фестиваль у Львові до 8 травня. А з 9 по 12 травня продовжиться у селі Лаврів на Старосамбірщині. Цього року до нас приїхало дуже багато закордонних гостей, бо ми минулого року робили першу едицію, цього року ми робимо другу едицію. І особливість цієї едиції, що власне у нас 14 учасників з найрізноманітніших країн, тобто починаючи з Гонконгу до Ірландії. Тобто є люди з Китаю, з Австрії, власне, з Англії, також з Канади до нас приїхали. І всі, відповідно, зараз сюди прийдуть на наше відкриття подивитися. І протягом цього фестивалю вони будуть показувати свої лайф-перформанси по всьому місту. Для дітей-сиріт сьогодні провели фестиваль «Великодні забави для дітей 2019». Свято відбулось у дворі будинку, що на вулиці Короленка, 7. За словами організатора свята, отця Романа Прокопця, такий фестиваль вони проводять в 10-те. Великдень. Дзвонять звідусіль. Христос воскрес. Тож славимо усі. Сьогодні різні майстер-класи будуть. Буде також, тут є дитяча зона для дітей до 6 років, де будуть теж аніматори розважати дітей. Є велика сцена, де будуть виступати наші діти, які приїхали з великодньою програмою. Перед концертом діти станцювали танець «Банс».
сподобався останній танець, тому що там було дуже багато стрибати. Танець був дуже рухливий, він мені дуже сподобався. Ну, прикольно було. Наш виступ був саме про гаївки, як відбувалися на Бойківщині дуже-дуже давно. От, ми водили гаївки, ми робили сценку з сім'єю, як сім'я на той час збиралася на гаївки, взагалі, як відбувалися гаївки на Бойківщині в той час. Сильно тримайте! То ми з вами виграли ту гру, так тут завче. Вінець – це є українська гаївка, така доволі давня гра. І суть в тому, що всі діти стають в лінію, і тоді дитина з одного краю не рухається, а дитина з другого краю починає бігти по колу і починає обкручувати всіх дітей навколо тієї дитини, яка не рухається з іншого краю. Коли всі діти обмоталися і утворили такий дуже вузький дружній круг, дитина середини починає вибігати попід руками і має це вибратися. Всі закручувались, і хто впаде, то й програв. Раз більше і більше нового, ексклюзивного, так як цього разу Бойківська гаївка, так. Гарна можливість пізнати традицію набагато ширше, не тільки у нас на Галичині, а що і поза Галичиною. І зрештою, це гарна можливість нові знайомства навести між дітьми, між інтернатами, між дітьми-сиротами. І я думаю, гарно провести час. Ірина Ферен, Володимир Стадник, ЮА Львів. Сьогодні о 16-й годині у бібліотеці на площі Ринок 9 відбувся майстер-клас авторської витинанки львівської художниці Дарії Альошкіної. Учасникам розповідали про різні види витинанки, кожен зміг зробити свою власну. Як це відбувалось, дивіться далі у сюжеті. Сьогодні відбувається майстер-клас з витинанки. Як ми знаємо, витинанка – давній вид українського мистецтва, який в першу чергу відіграв роль оздоблення житла перед святом. Ми сьогодні вивчали техніки витання, як це можна робити. Можна робити трьома способами. Це може бути вириванка, це коли роль ножиць відіграють руки. Ми повинні підтримувати наші українські традиції, крім вишивки, витинанка, крім бісероплетіння домогосподарства. Тому я з великим задоволенням і дякую Даруні, що вона спромоглася і знайшла час для нас показати свою майстерність. Другий – це витинання ножицями. І третє – це витинання ножем. Саме в якій я працюю техніці – це витинання ножем. Надихнула мене казочка про шапочку. От маю таку французьку книжечку, яку ви можете передивитися. А купити можна? Ні, то подарунок тобі беру. Тобто ось наше завдання. Витягуємо червоний листочок з файлика. Зараз почнемо працювати. Цим колись давно займався, ще в дитинстві. Зараз прийшов згадати, як то робиться, вивчити щось нове, досконалитися. Це класно. Пані Дарія вміє таке робити, що я особисто більше не знаю людей, які цим займаються. Професійно займаються цим на такому високому рівні. Здавна не врахувалось, що якщо на витинанка на вікні, то добро стоїть на ганку. Якщо в хаті витинанка, то добро стоїть на ганку. І ще не врахувалось, що ти коли чіпляєш на вікно витинанку, то зло не доходить до хати. Це ніби як решето, яке просіює тільки сонце, якісь тіні, тільки добро до хати. Іванка Дусько, Роман Гнатишин, ЮА Львів. І це всі новини на цю годину. Я ж нагадаю, що важливу для вас інформацію розповідайте за номером нашої гарячої лінії. А більше читайте на нашій Facebook-сторінці ЮА Львів та сайті. Дивіться новини на ЮА Львів вже о 20:30. Дочекайтесь.